Телеканал КРТ представляє. Україна не святкуватиме День перемоги. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко в інтерв'ю каналу «Україна-24» розповів, що президенту України Володимиру Зеленському не надходило запрошення взяти участь на Раді в Москві на честь 75-ї річниці закінчення Другої світової війни. Він також заявив, що Україна не святкуватиме 9 травня. Позиція наша залишається зараз такою, як вона є. Ні, ми не збираємося святкувати 9 травня. Ми, як і весь європейський континент, через 75 років готові зрозуміти, чому сталася ця трагедія, готові один одного вибачити. Ми вважаємо, що саме в цю сторону має йти. Святкування – це має бути святкування, святкування того, що нарешті континент знаходиться 75 років, якщо не рахувати наші 6 років війни, в відносному мирі. Попри схожу позицію попередньої влади, саме 9 травня тисячі українців в Києві та в інших містах країни проводять традиційну акцію «Ніхто не забути, нічого не забути» та святкують День перемоги. Нагадаю, в Україні в 2015 році з'явився День пам'яті та примирення, який визначається 8 травня. І в цей день проводять офіційні державні пам'ятні заходи. Пане Андрію, власне, під тим кутом, що от ми говорили про той дом чи дом-2, оце що телеканал, і коли, скажімо, на тій індустріальній частині тимчасово непідконтрольних Луганської та Донецької областей почують оце. Яким чином можна шукати примирення? І яка ефективність того ЗМІ, коли от така риторика? Дивіться, є тут дві площини. Перша, дійсно, офіційна позиція держави. Ви нагадали, що в 15-му році було визначено, що 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення. Але ж друга сторона полягає в тому, що ніхто не забороняє 9 травня відзначати. Тобто, якщо для людини, особливо там похилого віку, для цих людей це головне свято, яке вони звикли все життя відзначати, вони виходять і відзначають. Тобто, я думаю, що не треба тут штучно протиставляти від значення 8 травня та 9. Тобто, і цей день можна, і перший, і другий теж святкувати. Дякую.